вітання всім, хто на нашій конференції. Дякуємо, хто підключився. Дякую Ігорю Леонідовичу. Собі дякую. Нас двоє. Підходьте, запросимо і будемо разом працювати. Закінчився футбольний матч, і ми починаємо обговорення. Слово надається фахівцю. Будь ласка. Так офіційно вже. Давай почну з того повідомлення, що FIFA відмінило автогол в матчі з Уельсом. Автогол Ярмоленка в матчі з Уельс-Україна, так правильно буде. Не знаю, на яких підставах. Гол тепер зарахований на рахунок Бейла. Гарет Бейл забив 40-й гол і встановив новий рекорд по кількості забитих голів за команду, збірну команду Уельс. На яких підставах там змінили це, я не знаю. Знаю тільки одне, що правила автоголу в футболі дуже рідко застосовуються, але вони, мабуть, найцікавіші з усіх правил, що є футбольних правил. Що таке автогол? Цікаво. Гол, коли гравець команди забиває автогол, це коли ворота, м'яч потрапляє в ворота від гравця команди. Коли зараховується автогол, коли не зараховується. От в правилах, наскільки я пам'ятаю, з штрафного, із вільного і аж із кутового, якщо м'яч прямо попадає до воріт, то гол не зараховується, а призначається, ох, цікаво, да? Кутовий удар. М'яч забитий рукою теж вважається, зараховується автоголом. Тобто в футболі є можливість забити гол рукою. Це якщо буде автогол забитий рукою. Ну, ці правила, мабуть, мало застосовуються і мало хто їх в житті зустрічається з цими правилами. Що такими ситуаціями, де ці правила якось виринають на поверхні. Та все ж таки, я не розумію, чому автогол відмінили. До речі, це був перший автогол збірної України в офіційних матчах. До цього в товариських зустрічах Кучер забив власні ворота. І ще хтось, не пам'ятаю. І Ярмоленко перший в офіційній грі. Як не зарахувати, якщо він дотягувався головою до м'яча, намагався відбити м'яч в поле, але м'яч потрапив у ворота. Чому відмінили, на яких підставах, я не знаю. Але така інформація, як на мене, вона цікава. Якщо від голови м'яч летить не туди, куди хоче гравець, то в такому разі, кажуть, на сучок попало. Що стосується сьогоднішнього матчу? Я не знаю, може ти якісь там декілька слів скажеш, щоб я менше говорив, і ти трошки говорив щось. Я нічого такого не побачив у цьому матчі. Ну, грали, ну, награвали щось, ну, як пробували гравців нових. Знову ж таки, ті, хто взагалі себе краще показує, то він і тут показав. От і Ванат, і Волошин, вони молоденькі, вони добре орієнтуються спереду. Ну, і Буяльський в своєму амплуа, він теж там трошки видав таких нестандартів. А так все це, ну, спроби награвання чогось. Ну, ось так, нічого такого особливого. У мене трішки думки інші. Да. Не знаю, що награвання, оцей дир-дир спартаковський,
два тайми без воріт грати, один удар по воротах, повноцінний удар Андрієвський пробив із штрафного на 91-й хвилині. Так, ударів по воротах практично не було. Далі, хоч повернутися дир-дир, без м'яча, з цими пасами назад. Що вони награють, я не знаю. Згадаємо стиль київського «Динамо», дальні передачі, метрів на 30, на 40, де там бігли, як не Біланов, чи Блохін та Біланов, на таких пасах, на таких розрізах давав, той же Буряк давав, Єремєєв видавали такі паси, що люди бігли, люди опережали все. А це два кроки вперед, чотири кроки назад, два паси вперед, шість пасів назад. Це такий футбол, не знаю, можливо, на офіційних матчах теж саме будуть грати, тому що не награють якихось гострих комбінацій. Щонайменше в цьому матчі команди, обидві команди, не тільки київське «Динамо». Хлопці відбули номер, мабуть, вийшли з поля в сухих футболках. Без всякої напруги, так, на легке, отбігали трошечки. Мені здається, що в таких матчах якраз і треба намагатися створити щось, зарекомендуватися. А що зарекомендувати себе молодому гравцю? Зупинив, віддав м'яч назад, уже молодець, вже справився з поставленим завданням. І ще хотів одне сказати, деякі питання. Питання, чому відчепили Буяльського від збірної. Ну, тут вийшов капітан команди, хоча він пас віддав отам в центрі штрафного майданчика, віддав пас, і потім забили гол вже ще через один пас. Але ж, в принципі, нічого людина не показує, хоча він повинен бути на дві голови вище і якось брати на себе ініціативу. Також і Гармаш практично нічого, абсолютно нічого на полі не показує. Ну і найбільше розчарування, правда, в нього вчора було день народження, Дубінчак. Він навіть помилку робив, кидаючи аут. Уже не кажучи про передачі, боротьбу, там виграти єдиноборство. Програва практично все. І, мабуть, не дарма його замінив Луческу. Дякую за спілкування. До зустрічі. Хай щастить. Давайте здоров'я.